Добрий вечір, як у вас справи? Добре, та й добре, що добре. Просто я недавно бачив, як от чоловік якби б'є жінку по лиці от собакою. І от хочу поговорити про сімейні цінності. Я вже женатий якби півроку і от 10 років. І от хто я був до свадьби? Я був просто алкаш без чіткої цілі в житті. А от після свадьби в мене є чітка ціль, і це от нові штори в спальню. Знаєте, в нас є типу вдома от сервант, в якому ми тримаємо от сервіз для особливих гостей. Просто от хто ці особливі люди? І чого вони до нас не прийшли ні разу за 10 з половиною років? Просто я так собі думаю, що навіть якщо б до нас в гості на Пасху прийшов якби винуватець свята, він типа такий стукає, я відкриваю і кажу: «О, привіт, Йосипович, заходь». Типа, от як в тебе справа? Він каже: «Та справа нормальна, слава батькові». І от ми би сіли на кухню, і жінка би поставила граньоні стакани. І от мені здається, що не тільки моя жінка, а от всі жінки, вони деколи не договарюють. Ось знаєте ті заманухи мужики, коли жінка каже: «Їдемо на базар, підберемо тобі щось з одягу». Так ви договорите до кінця. «Їдемо на базар, підберемо тобі щось з одягу, а купимо мені». Чоловіки, любіть своїх жінок, жінки, майте собі ціну. Дякую. Вы так рассказывали, что я вот хотела вас слушать и слушать. Вы, я как кролик на удава на вас смотрела. И, я вы, відчув, так. Почувствовали? Я ж правильно поняла сейчас, что вы сказали мне? Да, так, звичайно. Да. Вы не можете помиляться. Вы знаете, я говорю, я смотрела на вас как кролик на удава, мне так хотелось вас слушать. У меня такое ощущение от вас, что вы очень харизматичный человек. И я прочитала вот вашу тут визитную карточку, что вы крутой ведущий и очень известный во Львове. Вот. Но мне кажется, что вы хорошо бы себя почувствовали в импровизации. Вот. Бачу, что ты, мабуть, чи перегорів, чи устав. Я розумію, буває по-різному, ти знаєш, ситуація. Але я бачу, що ти можеш щось зробити. Тому давай, от дійсно, я теж підтримую, я не знаю, як Женя вирішить, але мені здається, що Катя права. Треба спробувати тебе на імпровізації. Так би, дякую. Женечка, ваша. У вас є одна черта, як у артиста, яка мені дуже понравилась. Обично, якщо, ну ви ж чувствовали, що не заходили шутки, я думаю, ну все, зараз посипеться. Ось зараз от він... Сейчас уже глаза потухнут. А нет, я смотрю, ну не заходит. Ничего Поехал страшного. Дальше, идет да, дальше. Да, и человек идет дальше. Я смотрю, не сыпется. Молодец. Это типа досвид. Да, это... Так ему еще и 36. Он что ему сыпется-то это... еще? Я думаю, согласитесь с моими коллегами. Вы отправляетесь в последний вагон. Дякую. Але Максим, сберись.